І знову вітаю вас на каналі Metabo. Якщо ви дуже багато шліфуєте, використовуєте або побиті, або неякісні диски, і навіть якщо ви використовуєте якісні диски, у вас не дуже рівна поверхня, можете використовувати каміння, можете використовувати щітки. І при всіх цих операціях на вашій КШМ з'являється велика вібрація. Від цієї вібрації диск розбивається ще більше, його витрата збільшується майже в 2 рази, а ще в оператора з'являються професійні хвороби. Звісно, оця от ручка, вона в цьому допомагає, але ще є одне рішення. Називається воно просто автобалансир. Коли йде вібрація, оці кульки йдуть в іншу сторону і таким самим чином вони гасять вібрації. Ваші руки не страждають, ваші диски слугують майже в 2 рази більше, тільки один позитив.